Напружена ситуація між православними церквами сьогодні є і темою опитування в телепорталі. Питання таке. Чи будуть масові протистояння за храми в Україні? Так. Будуть провокації з обох боків? Ні. Все вирішиться мирно? Ні. Все залишиться як тепер. Завантажуйте безкоштовний мобільний додаток, телепортал, голосуйте та лишайте свої коментарі. Результати і найцікавіші аргументи вже у випуску о 22:00.